ви дивитеся «Арт-центр». На моє запитання, до якого напрямку відносять критики її роботи, художниця Олена Скорупська відповіла, що в Німеччині вони назвали те, що вона робить, «фест-арт», тобто фестивальне або радісне мистецтво. І вона з тим погоджується через те, що колись давно для себе вирішила, що от художник має обов'язково нести позитивну енергію. Чесно кажучи, я думаю, що нічого вона не вирішувала, а вона просто така є. І такі її роботи, от завжди через край, вибухом емоцій, мазків, кольорів. Незалежно від того, от що саме вона буде зараз писати – ляльки чи квіти. Я пам'ятаю, як я починала працювати для того, щоб зберегти творчий настрій. Я спеціально таким чином йшла на роботу, щоб не зустріти жодної людини, не розплекати от той от настрій, який ти, ну я не знаю, він сам накопичується, чи ти його якось там, ну напевно, що штучно його не позбираєш. Але буває такий от час, коли ну треба, обов'язково треба щось сказати. А як художник може сказати? Тільки тим, що він напише. Я для себе зробила висновок, що художник повинен нести оптимізм і позитив. Завжди. Що б він не робив, яку б тему він не опрацьовував. А тому що негатива в світу так багато в світі, що його вже плодити не треба. Я для дітей завжди малювала так, чи Баба Яга, чи той самий, як він, Кощей Безсмертний, то всі вони повинні бути смішні, ну чудаковаті, ну там я не знаю, ну цікаві, але ніколи не страшні. Тому я ж кажу, я отак от для себе вирішила, що я буду нести от таку тему. Хтось інший може обирати собі і нести щось інше. До речі, от ви кажете, техніка. Техніка – це останнє, що взагалі важливо в мистецтві. Саме головне, що ти хочеш сказати. А яким чином це вже все одно? Ти можеш сказати фарбами, можеш в графіці щось сказати, скульптурою чи іншим якимсь чином. І техніка навіть живописна, вона, звичайно, вона впливає, вона має значення, але не таке важливе, як то, що саме, яку сутність виражає ваша робота. А от у вас дуже багато квітів. Ну от про що можуть розповідати квіти? О, перш за все, що світ дуже гарний. Це раз. Але це тільки початок розмови. Ну, наприклад, от картина, яка за мною. Це назва «Народження почуттів». Це одна душа, вона маленька, тендітна, вона доторкується тільки до іншої душі. І ця збуджується, розквітає, і народжується почуття. Це можна квітами розповісти абсолютно все, це раз. І в моїй роботі так вони і є. Там танок, там материнство, там дружба, там любов. Там... Це тема розкрита через квіти. От останнім чином я знову почала писати вазони, коли в мене був такий період, коли я писала вазони. І таких, це був цикл робіт, десь робіт 150 було, десь от так. І зараз от щось воно знайшло, що, може весна подіяла, що я почала, перша робота, що я в цьому році написала, це «Яблуневий сад». І от як я його написала, так і квіти пішли. А ви взагалі дитина асфальту? Я дитина асфальту, але зараз, проживши ну, вже величезне життя, скажімо так, я більш полюбляю ліс і природу. І душа тягнеться до природи. Знаєте, як Розенбаум співав «Гулять не за столом, а в тихом парку». От це вже душа просить от тиші і красоти.
краси, щоб вона була спокійна і несла настрій, який дає можливість творити. Мені завжди здавалося, що люди, художники, які працюють на гроші, в них тому нічого не виходить, тому що вони замислені тим, от скільки грошей це буде коштувати. І ця думка, вона переходить на полотно. Що вам справді вдається от про це не думати? А я ніколи взагалі про гроші не думаю. Ніколи. Ну, от Бог мені допомагає, от я так думаю. І я вам скажу, я була вражена, коли я так насолоджувалась от тим от творчістю, з задоволенням писала роботи, а потім привезла в Німеччину, і мені ще багато-багато тоді дали грошей. Правда, це давно було, але ще за моє задоволення мені ще й заплатили. От я була здивована. Коли ти думаєш про те, як зробити, чи просто ти нібито поринаєш в цей світ, який ти створюєш, ну, це задоволення такого високого гатунку, які там гроші, там, ну, це таке мілке, про них не думаєш в той момент. І я кажу ще раз, що коли думаєш про гроші, воно вилізає. Звичайно, я професійний художник, я працюю і я на цьому заробляю. Але ми так звикли, що в нас таке рибацьке щастя називається, що воно то є, то нема, то є, то нема. Це нормально. Щаслива людина та, якій вистачає. От у вас був такий період, що ви писали портрети. Мене завжди цікавило, от що впливає на те, щоб передати, щоб ми могли впізнати цю людину. Це якісь такі технічні моменти тут важать? Чи щось інше? Обов'язково. Це передаєш не зовнішні риси людини, ти передаєш... Ну, зовнішні також важливі. А ви знаєте, ви візьміть 5 чи 6 своїх фото і подивіться на них. Це ж ви? Вас фотографували, але всюди ви різні. Тут ви собі подобаєтесь, тут ви не можете дивитись на це, а це взагалі треба викинути. От 20 фото покладіть, і ви всюди різні. Тобто там ви в такому настрої, тут в такому. І всюди навіть риси обличчя у вас будуть різні. А художник, він сприймає людину зразу як, ну, цілісну таку картину. І бувало чи так, що заходить людина до мене, от я пам'ятаю, одна художниця зазирнула до мене в майстерню, я кажу, о, посидь, ти зараз так одягнена, нема часу, зачинила двері і пішла. А я настільки була вражена, що людина отака контраста від натури, вона от така, вона контрастна, вона то така, то сяка, то ти не впізнаєш, яка вона. І тут вона, тут біле, тут чорне, тут червоне, тут зелене, ну вся в контрастах. Думаю, о, навіть одягнулася ота. І я її по пам'яті написала. Вона прийшла, подивилась, каже, щось тут не так. Не сподобався її портрет. Потім пройшло десь, я знаю, скільки років, вона каже, подаруй мені, будь ласка. Думаю, о, напевно, хоче переписати. І десь ще через 10 років попала до її хати. І в її оселі вона висить, ця картина. Тобто, знаєте, люди не завжди зразу сприймають твою творчість. Вони якось, ну, вони по-іншому себе бачать, напевно, чи щось. Ван Гог для мене самий такий, він не імпресіоніст в прямому тому смислі, його там і до постімпресіоністів, і ще там деяких, але мені здається, він ні в які рамки не вписується, він абсолютний оригінал і в нього, от, знаєте, дитяча свіжість почуттів. От. Мені здається, що коли художник зберігає от ту
дитяче сприйняття, тоді він може написати прекрасні роботи, тому що дитина дивується всьому. І художник повинен дивуватися. І коли він вже, я не знаю, змучився дивуватися, чи так життя склалося, що його вже нічого не дивує, чи він вже старий. А знаєте, людина ж народжується, буває, пенсіонером. Да, буває такі, вони маленькі, а вже дідуга не все і розмовляє так, як дід. Ви знаєте, але мені здається, що все одно от нам дуже важко зберегти ото дитяче в собі. Тому що ну, так влаштована чи дитина, чи людина, чи життя, що ми все одно змінюємося. І я не знаю, чи це можливо, і як це зробити, щоб воно, щоб був отой первісний подив. Такий, як от кажуть, коли дерева були великими. Я теж так думала. Знаєте, коли захворів чоловік, йому робили такий аналіз, що треба було всю ніч стояти над ним і тримати його ногу, щоб кров не пішла. І от я як вже під ранок, десь там п'ята година, вже очі взагалі як піском посипані, стою, тримаю цю ногу і думаю, тільки б не втратити оптимізм, тільки б не втратити, бо як я буду працювати? Я теж пережила горе, і йду в метро, і такий настрій якийсь не такий, як треба, і чую, хтось сміється, да так радісно, так весело. І подивилася, це діти-інваліди на візочках, на таких маленьких. Вони сміються, як вони заскакують на ці ступеньки. Я подивилась, думаю, Боже, я щось хочу ще від життя. І ти так здивувала, так вразила от той контраст стану людини і її душевного чи духовного стану, який контраст від того, від цього. І для себе я вирішила, що я ніколи вже не буду отой сумувати, думати, о, в мене це важко, це не так, да все так. Да, буває в житті всяке. Горе є складова нашого життя. І це нормально. Коли... Ну не горе, а сірість. Сірість – це не для художників. Це просто не для художників. Для нас сірого дня, наприклад, для мене сірий день – це навпаки день саме робочий. Коли ніхто не дзвонить, ніхто не ходить, ніхто не заважає, ти сидиш собі, працюєш. І навіть погода сприяє тому, що в тебе такий настрій рівний. І ти от, яка думка прийшла до тебе, вона здивувала, і ти починаєш працювати. Ну, тобто, ви можете сказати, що і сьогодні от є якісь такі речі, які так само вражають, так само поколюють, як в дитинстві. Чи захід сонця, чи якісь тіні, чи, наприклад, та конвалія, ті маленькі дзвіночки. Абсолютно точно. От, Наталія, ви як чуєте, як відчуваєте, конвалія – це моя улюблена квітка. І теж вона вражає чим? Вона вражає тим, що вона ніби така непримітна, така маленька, така ніяка, а як пахне. Це ж можна впасти. І потім ти розумієш, яка це краса. А коли йдеш по лісу і бачиш, скільки їх там, вона ж таке, аж навіть щось відчуваєш, який рух відчуваєш, от як вони ростуть, як вони пахнуть. Конвалія – це краса, і я завжди сприймала так свою доньку. Мені здавалося, що от її квітка – це конвалія. І оці от такі квіти, от, ну, наприклад, от ця остання робота. От. Розмова квітів. От дивіться, перша квітка, вона от така от. Опа. Друга з другого боку. А ця посередині, не знаю, вона до гарних чи до розумних. Вона ніяка, але вона теж квітка. Кожна квітка, вона різна, але вона гарна. І от квіти тому і приємно писати, що вони здивовують завжди. І форма, і колір, і як це Бог стільки зробив різного, і все гарне.
Подивитися на любу квітку. Навіть от кажуть, якась є квітка, яка пахне яким там, я не знаю, поганим тухлим м'ясом, і вона ловлять тих яких мошок там. Я подивилася в енциклопедії, вона теж гарна, слухайте. Мені дуже сподобалося, коли Шерон Стоун в інтерв'ю її щось записували про жіночу вроду. І вона каже: ви знаєте, я не розумію, от як можна казати, що якась людина некрасива, чи за якийсь еталон краси, ну от взяти кактус. Ну що, от, наприклад, кактус красивий, ні, кактус некрасивий, а от троянда красива, так? Абсолютно точно. І в мене, Наталка, як спитає щось, слідуюча серія в мене кактуси. Я от думаю собі красу кактуса, яку для нас це диво, для мексиканця це норма, так? От знаєте, як приїздиш в іншу країну, і ти думаєш, ой, це гарно, це... а люди вже це не бачать, для них це нормально. Я отак, я в Мексиці не була, але от нещодавно подивилась відео про Мексику і подивилась, які кактуси, які вони різні, які вони гарні, а які квіти в них. І вони деякі є, як україночка така, значить, в такому віночку. Є такі, що щось викидують, і така квітка здоровенна. Він самий отакий, а квітка в нього така пишна. Колись я писала окремі маленькі там кактуси, а зараз вже хочу написати цілу серію. Я не знаю, може воно трохи таке абсурдне запитання. От як вам, от ви дуже любите те, що ви робите. Це зрозуміло. А як вам здається, от взагалі, що важливіше, художникам писати чи людям отримувати те, що потім вони бачать? Є рівні сприйняття. От по рівням сприйняття я би, наприклад, вже сказала так, що, напевно, процентів 10-15 глядачів – це є підготовлені люди. Вони підготовлені не тільки тим, що вони знання мають, а ще і інтуїтивно сприймають. Є люди, які нічого нібито не знають, але інтуїтивно сприймають і вони розуміють. Я була дуже здивована в Німеччині, коли мої роботи сприймали німці. Думаю, як це так? Ну, зовсім інші люди. У них все інше, це інший світ. А вони сприймають, розумієте? А чому? А тому, що вони дуже багато ходять по виставкам. І тільки з маличку своїх дітей привчають до того. Тобто дитину несуть, от таку немовля несуть на виставку, воно ще нічого не розуміє, а воно вже енергетику картин, кольори, там щось там яскраве, вони щось сприймають. Сьогодні, завтра, післязавтра, там тиждень, рік, і воно проходить, наслаюється отак от. І людина вже починає на якомусь духовному рівні сприймати мистецтво. В Німеччині я подивилася, що люди в більшості своїй сприймають, ніж наші люди. Тому що наші менш підготовлені. Я не кажу там ті краще, ті гірше. Просто менш підготовлені. І все. Тут різниця тільки в цьому. Я зрозуміла, що ви дуже любите те, що ви робите. Але чи важливо для вас от чути оцінку інших? І як часто, наприклад, люди, чи то на виставках, чи от просто в майстерні, підходять і говорять про те, що вони відчувають, чим їм сподобалася робота? От таке буває часто? Більше всього я наслухалася цього в Німеччині. От що вони, в них так прийнято. Що вони, ти приїздиш за кілька років, допустим, в мене в 92-му виставка моя була, а в 95-му чоловіка. Я приїжджаю, і кожен, хто купив мою роботу, він нібито для себе, як спеціально, ну, я навіть не знаю, як сказати, він вважав, що це його обов'язок підійти до мене і сказати, яке враження від моєї роботи в нього є. Я купив у вас роботу, пам'ятаєте мене, я вас купив отакусь, яку він починає розповідати. Вона в мене висить от там, от я її дуже люблю, там ще щось розказую. Тобто люди не просто так купляють, от так, листівку, а вони купляють до душі щось їм. Звичайно, це
Люди багаті купляють. А от коли вас хвалять, починаєте зазнаватися? Ні, я не люблю, коли мені кажуть компліменти. Чому, я вам скажу. Знаєте, як казав Лараш Фуко, що людині самий розумний, скажи, комплімент, вона обов'язково його сприйме. Чому? Тому що вона думає про себе ще краще. Я знаю собі ціну. От так от я скажу. І мені, ну не то, що байдуже, ну вже не так важливо, як там в молоді роки, чиєсь думка. Я знаю, коли я зробила добре, я знаю, коли я зробила середнє, я знаю, коли я зробила погано. Я не можу сказати, що я задоволена загалом своєю творчістю. Я написала багато робіт. Коли з ілюстраціями до книжок рахувати, то це, напевно, я знаю, їх буде там за 5000, то точно. Но можу похвалитися, може, 5 ілюстрацій, що я задоволена повністю ними. І можу сказати про 3 живописні полотна, де я б нічого не хотіла б вже справляти. А решта я б обов'язково щось додала, щось переробила, щось мені вже з роками не подобається. Тоді воно задовольняло, воно здавалось нормальним. А проходять роки, ти бачиш, о, тут можна було оце, ота. Тобто досвід він дає такий незадоволеність дає. І коли починають хвалити просто так, ну це взагалі мені неприємно навіть. Коли кажуть, що я там хороша людина, да, ну я сприймаю це нормально, бо я теж вважаю, як каже Лараш Фуко, що я хороша людина. А коли починають про творчість говорити, це важливо, хто говорить і про що. Коли я бачу, що робота гарна і людина от сприймає її, ну я погоджуюсь, я дійсно бачу сама, що хороша робота. А коли там, боже ж ти мій, що робиться, і людина починає, о, така гарна робота, я не погоджуюсь і думаю про себе, о, ти щось хочеш від мене перше. А друге, або ти зовсім не розумієшся на образотворчому мистецтві. Це друге. Оксана Забужко колись цитувала Домонтовича, який сказав: «Спочатку Ренуар намалював своїх жінок, а потім ренуарівські жінки з'явилися на вулицях Парижа». Тобто це не означає, що раніше їх не було, а це означає лише те, що от справжній художник завжди вміє вхопити те, що потім отак одразу стає помітним і очевидним для інших. На моєму підвіконні в одному горщику кактус, а в іншому – пеларгонія. От я дивилася на них і спробувала уявити, як би їх побачила Скорупська. Тому що відтепер от мені стало цікаво сприймати їх так, як бачить вона. Перебільшено і не банально.